Друзі, є зараз у наявності ось такий гарний і недорогий холодильник Electrolux білого кольору. Корпус в гарному стані, єдине з одного боку є декілька невеликих вмятин, висота 175 см. Морозилка у нас на 4 полиці, повністю укомплектована. Ящики не поломані, в гарному стані. Тут йде крапельна система охолодження, повністю все протестовано, ніяких дефектів по роботі немає. Всередині холодильник також в чудовому стані, повністю укомплектований, усі полиці оригінальні. Виробник цього холодильника Швеція, також він йде двокомпресорний, тобто холодильник і морозилка вмикаються окремо. Коштує 9 тисяч гривень, якщо зацікавили, телефонуйте або пишіть у приватні повідомлення.